Співробітники міського відділу обласного управління ДСНС провели перевірку усіх виборчих дільниць, на яких вже цієї неділі відбудеться голосування на дострокових виборах до Верховної Ради України. Також відпрацьовані найближчі джерела протипожежного водопостачання, які знаходяться найближче до цих об'єктів. Також відпрацьовано карточки оперативного реагування і плани на випадок пожежі. Під час виборів на виборчих дільницях будуть чергувати, значить, створено пожежні пости, будуть чергувати наші співробітники на кожному пості для оперативного реагування разом з працівниками поліції. На дільниці, що розташована у школі номер 27, зареєстровано більше 2000 виборців, а значить у неділю тут може бути тісно. Щоб не траплялося затримок, людей запускатимуть через один вхід, а випускатимуть через інший. Необхідну допомогу і консультації в день виборів надаватимуть працівники дільниці і правоохоронці. Наша дільниця оснащена всім необхідним для проведення виборчого процесу згідно закону про вибори, про дотримання техніки безпеки під час виборчого процесу. На кожні 50 квадратних метрів має бути присутній один вогнегасник. У нас 3 вогнегасники, які нам люб'язно надав завгосп цієї школи Рафаловська. На сусідній дільниці у 30-й школі співробітники ДСНС також особисто перевіряють наявність вогнегасників і запасних виходів. На щастя, все в порядку. Загалом рятувальники завітали до кожної зі 127 виборчих дільниць у Чернігові. Не всюди техніка безпеки була дотримана ідеально, кажуть рятувальники, але недоліки встигли виправити. Провели з представниками членів дільничної виборчої комісії та представниками об'єкта провели інструктажі протипожежні, також розказали їм дії при виникненні надзвичайних ситуацій, також ознайомили з правилами поведінки під час проведення виборів. За словами Андрія Волкова, надзвичайних випадків на дільницях у Чернігові не очікується. Наприклад, президентські вибори пройшли цілком спокійно. Але все ж таки в неділю перед відкриттям, а воно заплановане на 8 ранку, усі засоби безпеки на дільницях перевірять ще раз.